Я командир гаубиці Д-30. В розрахунку 5 чоловік. Місті з командиром гармати, 6-й водій. О, гаубиця працює на дальностях 15 кілометрів 300 метрів. Це звичайний снаряд. О, кумулятивним снарядом 22 кілометри працює. Розважується в бойове положення за півтори минути. Працюємо нею ми з відкритих вогневих позицій і з закритих вогневих позицій. З відкритих вогневих позицій ми працюємо методом скачка. Тобто є цель, вискочили, отработали, знищили противника, зібрались, уїхали в укриття. Працювали з відкритої вогневої позиції, з 23 снарядів знищили 3 БТРа і живу силу противника. Ну, живої сили противника я не знаю в якій кількості. Коли піхота йде в наступ, ми ложимо снаряди перед піхотою 250-300 метрів. Таким чином ми прикриваємо піхоту. Щоб разом з нами стояти і нищити окупантів, треба перш за все фізичну силу, розум і бажання, прагнення захищати свій народ, народ України, свої домівки, своїх близьких, своїх рідних.